В ефірі «Ваша свобода» перед мікрофоном Віталій Портников. Доброго вам дня, шановні слухачі. Обрання юриста з Єнакієва В'ячеслава Овчаренка новим головою Конституційного суду України знову поставила руга питання, наскільки є незалежним Конституційний суд від політика з Єнакієва Віктора Януковича. Це не просто, звичайно, сатиричне питання, тому що саме Конституційний суд останні роки є знаряддям реальних змін у повноваженнях виконавчої влади. Але мені здається, що сутність змін, які відбуваються навколо нього, воно не тільки на поверхні, воно ще й самі, я б сказав, матерії конституційного права, яка визначає, може, непомітна для більшості українських громадян, життя нашої держави. Наші гості, експерт Центру політико-правових реформ Юлія Кириченко. Вітаю, пані Юлію. І голова Ради лабораторії законодавчих ініціатив Ігор Кожух. Вітаю, пане. Доброго дня. Для початку розмови, щоб не задавати вам питання, я вам розкажу три маленьких новели. Вони дуже маленькі, значить це буде там одна хвилинка. Я пригадав просто перед початком нашої розмови, як перед першими вільними виборами народних депутатів Радянського Союзу, Російської Федерації, в Москві мої друзі попросили мене зустрітися з дуже перспективним юристом, якого неймовірно прогресивні погляди на реформи радянського конституційного права, який впевнений, що Конституція має контролюватися якимось надзорним органом. Цього всього не було в Радянському Союзі. Я зустрівся з цією людиною, вона балотувалася на народні депутати Росії. В неї дійсно були неймовірно прогресивні погляди. Я був взагалі не щасливий, тому що якщо такі юристи є в Радянському Союзі, значить, в принципі, не все втрачено і ще може країна розвиватися правовим шляхом. Ця людина програла вибори депутата, але потім була обрана до Конституційного суду і стала його Російської Федерації, стала його першим головою. Це був Валерій Зорькін, і у нас була друга зустріч, вже коли він був головою Конституційного суду Росії, але виявилося, що можливість реагування Конституційним судом на виклики, які тоді були перед молодою російською державністю, були мінімальні. Конституційний суд був розпущений, хоч коли намагався закликати парламент і президента дотримуватися чинної Конституції. І вже потім я бачив третю появу Валерія Зорькіна на посаді голови Конституційного суду, коли фактично його концепція діяльності, я слухав нещодавно лекцію, вона все ж таки звелася до того, що Конституційний суд є швидше охоронцем поглядів виконавчої влади на конституційне право. Тобто він дійшов, коло замкнулося, він дійшов до того, від чого відійшов на початку 90-х років. І от в мене складається враження, що ми також у цьому конституційному праві всі з вами, із суддями Конституційного суду, пройшли цей самий шлях, цього замкненого кола. Так що поява пана Овчаренка на чолі Конституційного суду, просто маючи на увазі тісні особисті стосунки з виконавчою владою, це просто кульмінація цього кола, а не якесь особисте, особливе явище, пов'язане з нинішньою політичною ситуацією в країні. Може, я не правий, ну, будь ласка, тоді прокоментуйте мої міркування. Давайте з вас почнемо, пані Юлі. Дякую дуже. Доброго дня, слухачі. Дуже цікава такий вступ щодо Валерія Зорькіна, відомого правознавця і конституціоналіста. На жаль, я останні його ці тези щодо функції конституційного контролю в Російській Федерації не чула, але дуже цікаво. Але є тут нюанс, як вони на сьогодні самі говорять в Російській Федерації, що в них специфічний конституціоналізм російський, який дуже відрізняється від європейського. Тому, звісно, відрізняються певні функції і завдання Конституційного суду України, Російської Федерації, з огляду на те, що в них же є ще в кожній суб'єкті федерації свій Конституційний суд, тому система в нас дуже відрізняється. Якщо до наших реалій, слушна така аналогія щодо конституційного контролю в Російській Федерації, дійсно, ми, на мій погляд, більше рухаємося в бік охорони Конституції, яка зараз відбувається в Російській Федерації, ніж в Європі, і навіть там взяти інші моделі американські. Да? Але в нас зафіксовано таке інше завдання в Конституційного суду, ще на папері, в Конституції, в законі про Конституційний суд, все ж таки це захист Конституції України. На жаль, Конституційному суду не вдається виконувати це завдання, але, на мій погляд, це адекватно до того, що відбувається в нас на сьогодні. Конституційний суд є
частиною державного механізму, і він не може бути інакшим чи мати інакші недоліки в своїй діяльності, ніж цілісний механізм державної влади. Тому він, якби диво не сталося, і він відповідає тому механізму, який на сьогодні закладений. В принципі, тоді виникає така виклик створити конституційну прокуратуру. От це десь так виглядає, що давайте от ми будемо відстоювати виключно конституційні інтереси влади, виконавчої влади, президента, а громадянами хай займається омбудсмен. Можна взагалі зараз теоретизувати багато навколо того, що... А так було в Радянському Союзі, був комітет конституційного нагляду. Функції були конституційної прокуратури. Десь тому я і кажу, що ситуація в тому, що імітуємо ми західні оці інституції, Конституційний суд, парламент, все це, на жаль, виглядає як імітація зовнішніх форм, інституційних форм, але внутрішнє наповнення завжди трошечки таке повіює цим нашим минулим радянським, совєтським. І от десетизація, вона справді не може відбутися в окремо взятому суді. А як від цього полиці? Це не окремо взяти суд, це головний суд країни. Ну, але я погоджуюся з Юлією, не можна уявляти собі, що один інститут держави, конституційний інститут, буде якимось іншим, ніж вся інша система, котра насправді хибує не через те, що там погані закони, хибує через те, що через людський капітал. В першу чергу. От ми сьогодні, справді, ви почали розмову, звичайно, говорити про інституції важко, тим більше в такому режимі радіопередачі, але ви звернули увагу на посаду нового голови Конституційного суду України і на постать людини, котра створювала Конституційний суд Російської Федерації і сьогодні там так чи інакше в цьому процесі присутні. Ми звертаємо увагу на персони, розумієте? Хоча, в принципі, згідно закону і Конституції, Конституційний суд колективний орган. Я можу попросити вас порівняти ось три конституційні суди. Конституційний суд епохи Кучми, Конституційний суд епохи Ющенка, Конституційний суд епохи Януковича. І сказати, чи є тут якісь відмінності. Це одна інституція, але три різні епохи в її самій діяльності. Які ви бачите відмінності? Чи був розвиток, чи була деградація з точки зору конституційного права? Так сказати, Конституційний суд прив'язувати лише до інституту президентства не зовсім, на мій погляд, правильно. Все ж таки він формується трьома суб'єктами. Це президент, парламент і з'їзд суддів в рівних частинах. Звичайно, але в кожному президентстві були особливості стосунків з парламентом. Оце і є, про це я і питаю. Да, тобто в кожного президента була, скажімо так, відповідна фактична роль, да? Не конституційна, а фактична роль. Тобто його вплив на парламент, відповідно уряд, його вплив, на жаль, ми про це будемо казати, на судову систему, яка в нас не є незалежною. Порівняти можна. І на мій погляд, головною відмінністю це є склад Конституційного суду, саме виходячи з питання морального авторитету та питання фаховості і відомих правників, там професорів в галузі прав. Якщо перший склад, він мав такі витоки, і дійсно було гарно взяти європейські практики, коли на посаду суддів Конституційного суду назначались відповідні професори, які були відомі, які мали дуже відомі напрацювання праці, наукові дослідження в сфері конституційного права, в сфері публічного права, ну, там були і в сфері кримінального права, але в меншості. І лише виходячи з цих заслуг, да, вони стали суддями Конституційного суду. Далі ми побачили, що, на жаль, владі не потрібний сильний, незалежний, професійний Конституційний суд, тому що він дійсно може щось заборонити владі. І ми бачимо іншу кадрову політику, коли судді починають призначатися виключно виходячи з політичного інтересу, без врахування жодного професіоналізму, морального авторитету в суспільстві суддів Конституційного суду. І виходячи з цих трьох епох, так можна назвати
Перше було якби найбільш, на мій погляд, професійний склад. Далі відбувалася ротація, і відповідні професори і професіонали йшли. Суд формувався вже виходячи з політичних інтересів. І на сьогодні це більшість складу Конституційного суду сформована виключно виходячи з політичної зацікавленості суб'єктів призначення. Пане Ігорі, а от пані Юлія сказала, що владі не потрібний компетентний такий от незалежний Конституційний суд. А суспільство він взагалі потрібний? Властиво це питання двох площин. Суспільство мало би вимагати і потребувати незалежних, компетентних, доброчесних, я не знаю, як це назвати, інститутів, котрі не стільки мають політичне представництво, скільки суспільний авторитет і джерела своєї легітимності черпали би не тільки від існуючих інститутів влади, а насправді якимось чином співмірялися з загальнонаціональним контекстом. Це йдеться не тільки про Конституційний суд. Ми маємо проблему Центральної виборчої комісії формування. Ми маємо проблему формування інших національних комісій, там з телебачення, радіомовлення. Насправді ми бачимо, що ці всі національні ради, вони в принципі перейшли на квотний характер формування. От фактично це такі міні-парламенти за своєю суттю. В принципі, вони занадто політизовані. І мені здається, що основна проблема є деполітизація в хорошому смислі слова, деполітизація у питанні лояльності. Сьогодні влада, з чим я погоджуюся, потребує лояльних органів. От все робиться для того, щоб люди, котрі потрапляють, обираються, уповноважуються працювати в цих таких інститутах, як Конституційний суд, Центральна виборча комісія, інші національні комісії, вони насправді формуються за принципом лояльності. І це ми, очевидно, бачимо сьогодні. Адже вибори нового голови Конституційного суду, ну, це, можливо, дуже важливий елемент для суспільної такої алярму. Ну, подивіться, нехай це, може, трошки звучить популістично сьогодні, але, вважаю, от в Радіївка. Всі про це сьогодні говорять. І це той момент, коли суспільство звернуло увагу на міліцію, на правоохоронні органи, навіть так, в ширшому контексті треба говорити. Хоча десятки тисяч подібних випадків є навколо нас. Кожен з нас знає приблизно, щось десь траплялося з знайомими, з родичами, щось в такому ж самому аспекті, але це було мовчанка. Єдина солідарна дія одної громади сколихнула суспільство. Я не знаю, можливо, і оце призначення, тому що воно збігло, знову ж, коли говорив, чи не призначення, перепрошую, ну, призначення і вибори. Збіглося те, що конкретна людина має якісь просторові часові відносини до чинного президента України в якомусь етапі його біографії політичної там чи господарської діяльності. І мені здається, що Конституційний суд справді не витримав випробування ротацією. Те, що був сформований перше скликання Конституційного суду, перший його склад, це справді люди високого, в першу чергу, академічного авторитету. Це дуже типово для конституційних судів. Очевидно, що сьогодні є, з одного боку, і брак, хоча я не переконаний, насправді можна знайти, шукати, знаходити людей з академічними досягненнями, котрі зробили свої дослідження і сьогодні роблять їх вже в більш сучасному форматі. Я розумію, що і академічна наука в нас, не можна розглядати її поза сучасним контекстом. Але справа в тім, що формування на принципах лояльності, на принципах вдячності. І ось сьогодні ми, що відбувається в аспекті перегляду Конституції навіть. І ми можемо скептично ставитись до всього процесу Конституційної асамблеї. Але розділ, який стосується Конституційного суду, власне, говорить про ті речі, коли визначаються більш чіткіші процедури формування Конституційного суду, зокрема президентом України. Що він, в принципі, це не є його особиста там чи апаратна пропозиція. Це пропозиція від Міністерства юстиції, від того ж самого з'їзду суддів. В принципі, змінюється процедура, пропонується зміна процедури формування Конституційного суду. Не може так бути, щоб якісь суб'єктивні чинники впливали на склад тих кандидатів, котрі потраплять до Конституційного суду. Це мають бути офіційно оприлюднені, офіційно надані пропозиції різних уповноважених інститутів. З іншого боку, коли ми говоримо
про інші процедурні аспекти, церемоніальні аспекти. Наприклад, ви ж дуже влучно говорили про президент, парламент і Конституційний суд. Ну, мені незвичайно, я не погоджуюся з цією пропозицією, котра лунає в концепції змін до Конституції від асамблеї, що треба перенести присягу виключно в Конституційний суд. Це дуже проста реакція на те, що Верховна Рада не може зібрати в одному приміщенні президента України, уряд, Верховну Раду і ще, ну, вибачте, але приймати присягу людини, котра на 9 років бере на себе величезні повноваження, це аспект цієї самої легітимності. Якби ми не ставились до присяги, як до символічного акту, але це є серйозний акт. Це серйозний чин. 490-29-05, телефон прямого ефіру Радіо Свобода. Ігор Ховит і Юлія Кириченко у нас в гостях в програмі «Ваша Свобода». Пані Юлія, а от коли ми говоримо про присягу, ми знаємо, були і різні там ситуації з цією присягою в суді Конституційного суду, їх навіть намагалися позбути посад, тому що там в певний момент не було повної процедури, доводили так. Чи не було взагалі з точки зору інтересів виконавчої влади, потрібно було скомпрометувати саме кадровий склад Конституційного суду, щоб потім спокійно ним маніпулювати? Адже були, я б сказав, з боку виконавчої влади і при теперішньому президенті, і при його попередниках, реальні кроки, я б сказав, такого політичного і політтехнологічного характеру по компрометації самого кадрового складу Конституційного суду. І вони, можна сказати, були влучними. На мій погляд, що не було розроблені спеціально якісь кроки, щоб скомпрометувати відповідний склад Конституційного суду, розроблено з боку виконавчої влади. На мій погляд, просто була сформована така кадрова політика, яка без будь-якого вже компромата ми отримували людей, які, скажімо так, складно, ну дуже складно, да? Але не є авторитетами, не відповідають високій посаді судді Конституційного суду України, тому адекватно відбувався певний компромат. Да? Ну, коли без прізвищ, невідомий зовсім, без жодної праці, там суддя загального суду стає серед усіх, скільки на суддів загального суду, на маленького містечка суддею Конституційного суду. Да? Інші моменти. Тут складно щось робити, спеціальні кроки компрометувати. Коли відбувається таке призначення від суб'єкта призначення, це вже є компромат. Це вже для цієї людини, які призначають без всіх цих досягнень на таку високу посаду, це вже є відповідний гачок і відповідний компромат. Тому, на мій погляд, це відбулося завдяки такої невдалої, з іншого боку, для когось вдалої кадрової політики щодо призначення суддів Конституційного суду. І тут хочу зазначити, щодо процедур призначення суддів, ми в центрі зупинялися на цій проблемі і прийшли до висновку, що, можливо, було б можна уникнути таких негараздів, які є на сьогодні. І для цього необхідно зробити добір кандидатів на посади суддів відкритим. На жаль, я підняла концепцію змін до Конституції України. Там зазначено про проблеми Конституційного суду, що він не справляється з завданням, яке покладено на нього відповідно до Конституції, але немає прописаних кроків, як же з цим справитися. А на мій погляд, треба зробити таку вищу кваліфікаційну комісію. Найкраще з суддів Конституційного суду у відставці першої ротації, можливо, включити для презентаційності, як в інших країнах є, колишніх президентів України. І, відповідно, ця комісія буде формувати відкритий список кандидатів на посади суддів, які формуються з'їздами юридичних вузів, адвокатури, у нас є такі процедури прописані в Конституції, і вже суб'єкт призначення політичний, чи то президент, чи то парламент. Я, до речі, вважаю, що з'їзд суддів взагалі не має відношення до Конституційного суду, тому що та діяльність, яка відбувається в Конституційному суді, це не правосуддя, як і в загальних судах. На мій погляд, адекватними є два тут суб'єкти, парламент, президент, можуть призначати або обирати суддів лише з цих кандидатур, які є у відкритому списку, які туди потрапляють відкрито, коли порушена суспільна дискусія щодо них, коли є відповідні, там, дотримано відповідні вимоги. Ось. Давайте послухаємо дзвінок. Доброго дня. Доброго дня.
Кажіть, будь ласка. Я хочу сказати, раді Бога, Віталію Батьковичу, не робіть от це путінське раді Бога. Ви вже переплюнули його 10 раз. Тепер по часті конституційності. Я дуже вдячний цим двом людям, які правдиво все розказують. Тому що таке чути, що те, що було і є з цією президентською раддю, це страшно. Все, дякую. Вся королівська рать. Да? Вчора телеканал один показав одну з версій цього фільму. І справді я от, сьогодні зранку, йдучи сюди на ефір, згадав, яка роль медіа в цьому процесі громадянського суспільства. Справді, що ну, великими зусиллями суспільства вдалося тоді дуже-дуже таку своєрідну кампанію недоброчесно розкрити в американському суспільстві зловживання коштами, спостереженням за своїми опонентами і таке подібне. Я думаю, що от перспектива справді за більшою відкритістю, за більшим, так мовити, добором, участю медіа, хай би ніхто й не дослухався, бо тому що сьогодні проблема медіа не є проблемою свободи слова, а проблема справді у ну, відповідальній позиції, професійній позиції. І я думаю, що за це суспільство може бути тільки дякувати тим журналістам, котрі розкривають такі справи і котрі доносять об'єктивну інформацію. Те саме стосується громадянського суспільства, бо я не думаю, що абсолютно правильний контекст розмови йдеться про легітимність, демократичну легітимність таких інститутів, як парламент, Конституційний суд, інші процедури формування тих інститутів є сьогодні занадто політизовані. Вони абсолютно абстрактно виглядають на фоні загального суспільного контексту. Люди, ну, от ми сьогодні привертаємо увагу до Конституційного суду, виключно, знову ж, з обранням нового голови Конституційного суду. А насправді, або знову ж, цей суд, котрий сьогодні себе сам делегітимував кількома рішеннями. Про коаліції, коли вони змінювали півтора року рішення, зміни до Конституції, взагалі, в принципі, що сталося. А де ж була спільнота? Юридична, суспільство, де громадянське суспільство, де медіа? Ми тоді все просто проковтнули. Сьогодні ми маємо просто такий... Я говорив. Ну, ще раз кажу, що це важливо. І журналісти, і медіа відіграватимуть дуже важливу роль. Я думаю, що наше українське суспільство сьогодні на цьому шляху. Оце вирозуміння оцієї контрдемократії, коли суспільство має право, повинно бути пильним, право контролю, засудження, осудження. Попри те, що ми говоримо про довіру, суспільство, ну це об'єктивне. От якщо говорити про громадянське суспільство, повноваження мати певний рівень такої демократичної... Довіряти, але перевіряти. Так, да, демократичної недовіри, я сказав би так. Це трошки інший рівень, бо тому що... Але довіра формується через, ось, через авторитет, через статус, але в іншому розумінні. Бо статус сьогодні в Україні – це костюм, автомобіль, а для цих людей статус був придуманий зовсім в іншому форматі. За те, за служіння – це особливі привілеї, котрі... надаються людям, котрі справді служать суспільству, суспільним інтересам. Ось, і я собі завжди уявляю Конституційний суд, так само, як і парламент, але це ну, дещо трошки це такі, ну, мали би бути майже небожителі. Люди, котрі дбають про суспільний інтерес. Ну, вибачте, це може дуже загальні фрази. Ні, це не загальні фрази. Це свідчить про те, що ми в результаті нашої дискусії, яка була з боку шановних гостей професійної, вийшли на ціннісний ряд. І переконалися в тому, що без цього ціннісного ряду у суспільстві, ось без ряду доброчесності, про яку казали, так, яке слово фактично є застаріле в українському, на жаль, зараз, не можна вирішити ніяких оцих от політичних і юридичних проблем. От без цієї зміни статусу з Бентлі на власне моральне внутрішнє самопочуття неможливо вирішити і проблем Конституційного суду, і проблем Конституційного права, і проблем правової держави як такої. Мені здається, це очевидний висновок з нашої з вами розмови. Я подякую Юлії Кириченко, експерту Центру політики, політико-правових реформ, Ігорю Коготу, голові Ради лабораторії законодавчих ініціатив за участь в програмі, яку провів для вас Віталій Портник. Ви бажаю усього найкращого, шановні слухачі, до нових зустрічей.